Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Пороки. Сьогодні ми зупинимося на обжерливості. Пороки. Сьогодні ми зупинимося на обжерливості, порокові обжерливості. Що говорить нам про це Євангеліє? Погляньмо на Ісуса, його перше чудо на весільному банкеті в Кані виявляє його симпатію до людських радощів. Він дбає про те, щоб бенкет закінчився добре. Протягом усього свого служіння Ісус постає як пророк, дуже відмінний від Хрестителя. Якщо Йоанн, ми пам'ятаємо за його аскетизм, він їв те, що знайшов в пустелі, він харчувався тим, що знаходив в пустелі, то натомість є Месією, якого ми бачимо, Ісус натомість є Месією, якого ми часто бачимо за столом. Його поведінка викликає скандал, адже він не тільки доброзичливо ставиться до грішників, але навіть їсть з ними. І цей жест демонструє його готовність спілкуватися з людьми, яких всі відкинули. Але є й інше. Ставлення Ісуса до ютейських заповідей показує його повну покірність закону. Він, тим не менш, виявляє симпатію до своїх учнів, коли їх ловлять на тому, що вони голодні, збирають колосся в суботу. Він виправдовує їх, нагадуючи, що в суботу їм не можна їсти, але цар Давид, він каже, і його супутники, будучи в нужді, також порушили заповідь, переступили. Але, перш за все, Ісус за допомогою прекрасної притчі стверджує новий принцип. Весільні гості можуть не постити, коли з ними наречений. Вони будуть постити, коли нареченого від них заберуть. Тепер все відносно Ісуса. Коли Він посеред нас, ми не можемо сумувати. Але в годину Його страстей, тоді так ми постимо. Ісус хоче, щоб ми були в радості, в Його товаристві, але Він також хоче, щоб ми розділили з Ним Його, які також є стражданнями малих і бідних. Ще один важливий аспект. Ісус відкидає відмінність між чистою і нечистою їжею, яка є одним із наріжних камінів деяких культур стародавнього світу. Насправді Ісус вчить не те, що входить в людину, оскверняє її, а те, що виходить з неї, оскверняє її, і що виходить її серця. І тому, кажучи, Він зробив усю їжу чистою. Ось чому християнство не споглядає нечисту їжу, але увага, яку ми повинні мати, це внутрішня увага, тобто не сама їжа, а на стосунки з нею. Ці спокійні стосунки, які Ісус встановив щодо їжі, повинні бути наново відкриті і зміцнити нас, особливо в суспільствах так званого достатку, де так багато дисбалансів і патологій. Люди їх їдять занадто багато або занадто мало. Часто їдять на самоті. Поширюються харчові розлади, анорексії, булімія, ожиріння, а медицина і психологія намагаються подолати погані стосунки відносини з їжею. Погане відносини з їжею. Вони викликають ці захворювання. Ці хвороби часто є дуже болючими, здебільшого пов'язані з муками психіки і душі. Знаєте, є один зв'язок між психікою нашою і харчуванням. Як вчив Ісус, не сама є їжа є неправильною, а стосунки, які ми маємо з нею. Їжа є проявом чогось внутрішнього, схильності до врівноваженості
чи непоміркованості, вміння дякувати, чи зарозумілої претензії на автономію, емпатія тих, хто вміє ділитися їжею з нужденними, або егоїзм тих, хто накопичує все для себе. Скажи мені, як ти харчуєшся, і я скажу, якою душею ти володієш. Стародавні отці називали порок обжерливості гастримаргією, що в перекладі з грецької означає «черево». Gli antichi padri chiamavano il vizio della gola con il nome di gastrimargia. Gastrimargia. Termine che si può tradurre con follia del bene. Це порок, який прищеплюється до однієї з наших життєво важливих потреб, наприклад, харчування. Якщо розглядати це з соціальної точки зору, то обжерливість чи не найнебезпечніший порок, який вбиває планету, тому що гріх тих, хто розслабляється перед шматком торта, зрештою не завдає великої шкоди, а не нажерливість, з якою ми вже кілька століть поспіль дозволяємо собі до благ планети, ставить під загрозу майбутнє всіх нас. Ми кидаємося на все, щоб стати господарями всього, коли все було віддано під нашу опіку. І в цьому полягає великий гріх. Лють, черева, ми зреклися імені людей, що прийняти інше, споживачі. Ми навіть не усвідомлювали, що хтось почав нас так називати. Ми створені бути євхаристійними чоловіками і жінками, здатними до подяки, розважливими у використанні землі. А натомість ми перетворилися на хижаків. І тепер усвідомлюємо, що ця форма ненажерливості завдала великої шкоди нам і навколишньому середовищі, в якому ми живемо. Siamo fatti per essere uomini e donne eucaristici, capaci di ringraziamento. Дозвольмо Євангелію зцілити нас від особистої обжерливості та обжерливості суспільної. Che questa forma di gola fa tanto male al mondo. Chiediamo al Signore ci aiuti nella strada della sobrietà, che tutte le forme di gola non si impadroniscono nella nostra vita. Grazie.